Ну, дивися, то, що Зеленського розвели як лоха і розповіли йому, що суджу поміняють на Маріуполь, ну, це був такий стратегічний, напевно, замисел кроку Б. Бо крок А, його знали всі. Чи могли ми зайти? Та могли ми зайти, і Залужний, до речі, теж казав про те, що такий варіант розглядався, але не було зрозуміло, а що далі з тим, де ми зайшли. Ну, ти ж розумієш, так? Да? І от якраз ця історія знову ж таки показала. Операція на Курщині була феєрична, вона була красива, вона була дуже знакова, вона була іміджева, вона була, коротше, все, що можна найкраще сказати про цю операцію, вона мала при собі, коли ми зайшли. Навіть якби ми рейдом там прогулялися і вийшли, вона була би взагалі суперова. Як тільки десантуру посадили в окопи, не маючи переваги в артилерії, дронах і авіації, ми вклали в землю найкращу десантуру в світі. От і все. І тут історія про те, що ми феєрично поміняємо суджу на Маріуполь, це була від генератора випадкових слів для того, щоб продати нам ілюзію. Я зразу сказав, всі позитиви від Курської операції зупинилися з моменту, як посадили в окоп. Ну от і все. Динамічна оборона, рейдова війна, партизанка – це наше все. Бо ми не маємо неба. Ну і арти більшість. Да? Тобто це, все, от просто. В Сирського своє бачення успіхів медійних кампаній. Медійна ж кампанія ж була хороша, правда? Обмін територіями. Наприклад, Курська атомка на Запорізьку атомку. Наприклад, це ж була хороша медійна історія. Як вони казали, позитивний медійний кейс. Це як фортеця Бахмут, розумієш? От позитивний медійний кейс треба було підтримувати. І похіро, що не хватило військ для контрнаступу на півдні. Похіру. Треба було підтримувати позитивний медійний кейс. Бо вже слуги знімали кіно «Фортеця Бахмут», орендували якийсь там в Туреччині чи де там павільйон. Юра Луценко розказав. Про це всі говорили раніше. Я там свічку не тримав, але це був позитивний медійний кейс. От і все. І Курщина точно так само. У мене швагро загинув на Курщині. Пропав безвісті, але вже тіло віддали, недавно поховали. Тобто я прекрасно це все розумію, але які наслідки цього всього? Нестача резервів. Який наслідок сьогодні? Сьогодні росіяни говорять про те, що хочуть зробити по території України 20-кілометрову, як би мовити, демілітаризовану зону, буферну зону, саме по території України. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, північний, як то кажуть, край нашого кордону. І вони планомірно там працюють. Да? Тобто вони планомірно працюють по Сумщині, Чернігівщині і Харківщині. І розширяють цю зону для того, щоб що? Щоб мати собі, так би мовити, буфер для себе, так як вони раніше це заявляли. Вони ж ні на крок не відступили від всіх своїх заяв. Тобто Запорізьку атомку – ні. Русський язик, руська церква – да. Хоча план миру, цей 20-пунктний план, він же ж вмер. Про нього вже ж ніхто навіть взагалі не говорить. Ти десь останнім часом десь чув за останніх там скільки часу, щоб хтось говорив про цих 20 пунктів. Є тільки один пункт. Вони воюють за якусь спорну територію, яка не варта тих мільйонів життів. Це сказав Трамп. Він не розуміє, що ми воюємо за життя, а за те, щоб жити, вижити, щоб нас не розстріляли, як в Бучі в потилицю, розумієш? Вони чомусь вважають, що ми воюємо за територію, яка не варта того всього. І тому вони вважають, що нам легко від цього відмовитись. Про те, що це фортечний пояс, про те, що Путін завтра піде на Полтаву чи Павлоград, це ж, Трампа це не цікавить. А план миру 20 пунктів я жодного разу останнім часом ні від Віткофа, ні від Трампа, ні від кого не чув. Ти чув? Може ти чув? Не знаю. Ні, я, на жаль, не чув, але ти знаєш, я чув інше, я хочу дуже коротке запитання і дуже коротку відповідь у тебе. Нових контрактів та підвищення зарплати для військових поки не буде. Міноборони готує нові пропозиції. Про це заявила депутатка з комітету нацбезпеки Соломія Бобровська. До речі, так само про терміни служби та про вирішення питання СЗЧ теж нічого немає, ніякої інформації. Але є заяви Федорова, що будуть служити іноземці. Тобі не здається, що у нас бардак з цього напрямку? Дивися, Федоров сказав, що будуть служити іноземці, а Буданов трошки про друге казав. Ми можемо зараз... Федоров те, що каже, давай відверто.
де брати гроші, і жоден раз іноземець, навіть найкращий найманець, не служив так, як служить громадянин країни, який її захищає. У мене запитання, де набрати таку кількість іноземців і де набрати гроші для такої кількості? Ну, після того, як Сирський почав розформовувати іноземні батальйони, да? Ну, не розформовувати, а їх перепідпорядковувати тупо під штурмові війська. Ну, з однієї сторони, дехто каже, ну, типу, якби правильно. Ну, ще раз наголошую, гайдая штурмові війська ж не відправлять, розумієш, да? От. Але ми зараз говоримо і про гроші в тому числі. Дивись, де брати гроші? А ти вважаєш, що вони про це думають? А скажи, будь ласка, наскільки після тих переформатувань, підпорядкувань під штурмові війська, наскільки збільшилась кількість бажаючих? Навпаки, ті, які були, розривають контракти. Що робить москалі? Путін недавно підписав закон про те, що будь-який іноземець, який має кримінал, неважно в якій країні, якщо він приїжджає в Росію і йде на війну, підписує контракт, то після цього Росія їх не видає на територію по екстрадиції. Якщо, тобто, неважно, вбивця, насильник. Нам це не підходить. Ні, я тобі просто кажу, Путін збирає шлак по всьому світу. Ми, тих людей, які приїхали, які потенційно могли запросити своїх друзів, колег далі їхати, розширятися, ми цих людей прибили зараз тим, що почали просто тупо міняти їм умови контракту і підпорядковувати їх в штурмові підрозділи, на що вони першочергово не їхали. Були ті, які їхали, я зараз, ну, ще раз наголошую, я зараз не про всіх можу казати, були ті, які їхали, хотіли от, рубатися проти зла на планеті і так далі. А були такі, які приїхали там FPV-шниками служити чи ще ким-небудь. І зараз їм кажуть, ні, пацани, все, ви всі штурмовики. Що вони роблять? Вони розривають контракт. Як ти вважаєш, вони своїм друзям там вдома порадять? Ні, не порадять, скажуть, так тут можуть поміняти тобі, що хочеш, розумієш? І ти будеш штурмувати, а це війна така от шляпа. Тому я от якраз таки в цьому ключі можу сказати, що це фігова історія, що в нас немає державної програми по залученню іноземних добровольців. От просто від слова зовсім. Ми ж могли би іноземців залучати не тільки для штурмів. Пам'ятаєш? Ющенко, генерал. Це генерал Ющенко, це командир французького легіона. Пам'ятаєш, як Макрон казав, та ми ж готові дати. Так дайте нам французький легіон, і нехай він стане вздовж кордону, вздовж Тиси. І ми вивільнимо колосальну кількість бригад, які зараз, ну, підрозділів, навіть і прикордонної служби, які зараз стоять на кордоні з Західною Європою. На що вони там стоять? Ми ж можемо по-різному залучати людей, я вже казав. Повернути строкову службу, це, будь ласка, вам рота охорони Чернівецького воєнкомата, там, рота охорони там, заводу, там, рога й копита, десь там якогось там виробництва і так далі. Ми ж можемо це робити. Ми мобільні вогневі групи, ну, скажімо так, не в бойових територіях, а в тилових містах, можемо формувати за рахунок призовників, яким дати премію за кожен збитий шахет, і вони будуть і вчитися, ми будемо мати навчальний процес не 45 днів, а рік там, ну, наскільки там строкова служба. Тобто оці всі історії, чи можемо ми це робити? Можемо, але для цього має бути стратегія. Але ж Зеленський всім на весь світ сказав, наша стратегія – це тактика. Ну от і все, ну що ще хочеш? Яких тобі ще реформ не вистачає? Десь так. Цигель-цигель.